Зустріч кандидата на посаду Обухівського міського голови Олександра Левченка та трудового колективу ЦРЛ склалася головним чином у форматі запитання-відповідь. В першу чергу лікарів цікавило облаштування умов їхньої праці, адже приміщення поліклініки подекуди вимагає капітального ремонту. Олександр Левченко обіцяв не тільки виділити закладені у міському бюджеті кошти, а й особисто надати допомогу головному лікарю в разі необхідності. Моє сьогодні завдання по поліклініці буде, як міського голови, виділити сюди ті кошти, які передбачені бюджетом. Далі є господар. Якщо йому потрібна буде від мене допомога, я готовий йому допомагати. Цікавило медиків і питання роботи розважальних закладів після опівночі. Зокрема, озвучили такі назви, як «Гороскоп» та «Наталка». Подібні заклади мають працювати до 23-ї години. Якщо ж мешканці будуть повідомляти про правопорушення, то Олександр Левченко обіцяв забирати ліцензії у власників таких закладів. Ні в одному отому, як його назвати, ганделику, да, так ми говоримо. Ото ні в одному ганделику після 19-ї години не повинно продаватись, хто має дозвіл продавати спиртні напої. Якщо є таке, кажіть, заберемо ліцензію і ніколи він більше до цього не повернеться. Зачепили і питання роботи ліфтової служби, яка поки що лишається у приватній власності. У жителів Обухова є двояке бачення вирішення цієї проблеми. По ліфтовій службі, от спілкуючись із усіма жителями міста, є двояке розуміння чи використання цієї ліфтової служби. Або залишити на такій чіповій системі, як воно є, раз, або перейти на ту систему, така, яка працює в усій нашій державі. Тобто від квадратного метра, де людина платить як комунальні послуги і враховується туди квадратний метр. Олександр Миколаєвич обіцяв вирішити це питання шляхом соціологічного опитування населення, прихильників якого з двох варіантів виявиться більше, той і застосують на практиці. Звісно, не обійшлася зустріч без обговорення можливості підвищення тарифів за житлово-комунальні послуги. Питання енергоефективності, енергозбереження, вона є сьогодні у програмі і міської ради, і в державній програмі, тому треба сьогодні, щоб його зменшувати, треба щось зробити для того, щоб затрати були менші, щоб зменшували затрати по електроенергії, по поставці, по капітальному ремонту і по всьому. Тому я скажу знову, що я скажу неправильно, якщо скажу, що чи буде збільшуватися, чи буде зменшуватися. Будемо боротися, будемо відстоювати свої інтереси і будемо відстоювати інтереси громади для того, щоб воно було як можна дешевше і якісніше. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Барт».